For me, there's a big difference between reading about a place in a book and being there in person. What it feels to stand in front of it, to touch it, to discover something about it. Світ під твоїми ногами. Про людину, яка за 6 років обходить всі вулиці Нью-Йорка просто пішки, і як ця перше бажання просто обійти вулиці переросло у дуже великий проект. Кінофестиваль організований за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Традиційно він відбувається у Києві. Цього разу приїхав до Миколаєва. Для нас дуже приємно проводити цей фестиваль у Миколаєві. Фестиваль в Києві, фестиваль незалежного американського кіно, який так і називається, «Незалежність», проводиться вже 9-й рік, але в регіонах ми почали працювати недавно. І для нас дуже важливо, звичайно, показати, як виглядає Америка, справжня Америка, не така, яку ми уявляємо собі з художнього кіно, а така, яка вона є насправді і для жителів інших міст України. Показ фестивальних стрічок некомерційний. Цих кіноробіт немає у відкритому прокаті. Ми, власне, з дітьми вивчаємо англійську мову, але не тільки, вивчаємо американську культуру, американські цінності. І сюди прийшли для того, щоб побачити не голівудську Америку, яку вони, звичайно, можуть побачити в будь-якому фільмі, але побачити щось таке наближене до дійсності. Я сподіваюся, буде цікаво, тому що перший фестиваль, точніше перший в цьому році, який ми показували нове українське кіно, то ми не очікували просто такого відгуку в миколаївців. Тому я думаю, ці фільми також є дуже, дуже цікавим. Причому ми показуємо їх в оригіналі з субтитрами, тому це така маленька принада для тих, хто вивчає англійську. Фестиваль триває з 11 по 16, тобто кожного дня з четверга по вівторок. В будні дні ми стартуємо о 6, у вихідні о 5. Тривалість фільмів десь близько години, тобто це не повноцінний фільм, який там йде в кінотеатрах, десь годинка і все. І потім ще невеличка дискусія.